Друзі, мої вітання. Сьогодні 18 квітня 2023 року. Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії Сингента. І зараз я вирушаю на наше демонстраційне поле, що знаходиться на Кіровоградщині. Ну ось я і на полі, яке розташоване на базі господарства ТОВ «Україна Хліб», де разом з технічним експертом Сергієм ми оглянемо стан посівів озимого ячменю та озимого ріпаку. Поїхали! Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося в посівах озимого ячменю. Сезон 23-го року розпочався з раннього відновлення вегетації. Волога погода сприяла розвитку патогенів та активному росту бур'янів. Тому сьогодні буде внесено бакову суміш з фунгіциду Тілтурбо в нормі 0,8 літра на гектар, інсектициду NGO в нормі 180 грам на гектар, моду Star в нормі 0,5 літра на гектар та гербіцид Twist в нормі 50 грамів на гектар. Як ви бачите, рослини знаходяться в доброму стані. Хвороби та буряни будуть проконтрольовані. А зараз пропоную перейти на огляд озимої ріпаку. Для кращої перезимівлі та контролю шкідників з осені було внесено на ріпаку бакову суміш з фунгіциду Ситар в нормі 0,3 літра на гектар та інсектициду Каратезіон в нормі 0,3 літра на гектар. Для покращеного гілкування з весни було внесено бакову суміш з фунгіциду Ситар в нормі 0,5 літра на гектар. Для контролю шкідників, такого як прихонохоботник, інсектицид Каратезіон в нормі 0,3 літра на гектар. Також було додано біостимулятор-антистресант Квантіс в нормі 1 літр на гектар. Як ви бачите, посіви знаходяться в доброму стані, рослини захищені. Отже, друзі, на цьому ми завершуємо огляд даної локації. Всім мира, добра, міцного здоров'я та до зустрічі в наших наступних відео.